Скоротити не можна зберегти. Депутати обговорюють кількість комітетів у новому парламенті. У провладній партії мають намір суттєво зменшити їхню кількість. Інші ж наполягають, що деякі комітети ліквідувати не можна. Чи вдалося домовитись, бачила Ксенія Барвіненко. Нові обличчя, старі традиції. Друге засідання підготовчої групи Верховної Ради розпочалось із скандалу. Каменем спотикання знову став мовний закон. Якою мовою повинні спілкуватися депутати в парламенті, законотворці визначити так і не змогли. Усе почалося з того, що співголова опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович почав свій виступ російською. Депутати ж, посилаючись на мовний закон, намагались змусити його говорити українською. Втім, виявилось, що в цьому законі такої вимоги для нардепів немає. Тож на озброєнні депутатів лише регламент. Що стосується закону регламенту, який ви мені зачитали, він стосується Верховної Ради, а ми з вами не Верховна Рада ще. Звертаюсь до всіх майбутніх і діючих народних депутатів не порушувати регламент Верховної Ради України і бути конструктивними в подальшій нашій спільній роботі. Якщо ми будемо далі порушувати регламент, я вимушений буду звертатись до апарата та просити вимикати мікрофон. Та головне питання порядку денного підготовчого засідання – це комітети, кількість яких збираються скоротити. Комітет повинен обслуговувати, в хорошому розумінні цього слова, напрямок, який потребує розвитку в країні. І тому ми пропонуємо створити, в тому числі, комітет з ІТ. Ми пропонуємо максимально об'єднати ті комітети, які близькі зазначенням, але не несуть функціонального навантаження. Наразі ж політичні сили мають узгодити лише кількість, назви та сфери роботи комітетів. В опозицію одразу закликали зберегти комітет з питань сім'ї, молоді та спорту. Та створити ще декілька. Зберегти комітет з питань спорту, сім'ї, питань сім'ї та молоді, враховуючи, що ми знаходимося в передолімпійському році, році підготовки до Олімпійських ігор в Токіо, і реорганізація комітету, а як наслідок міністерства, може привести до деорганізації роботи основних збірних команд і відповідних структур, які забезпечують підготовку національних збірних до Олімпійських ігор, в тому числі тут інші обґрунтування. Все, що положено, треба і розділити. Що стосується нашої платформи «За життя», нам положені три комітети. Безусловно, положен спікер, віце-спікер. І я поки по настрою наших колег бачу, що вони так намірені і діють. Що стосується комітетів, ми попросили додати два комітети. Я думаю, що це розумно і зрозуміло будь-якому людину. В першу чергу, це комітет по молодежи, спорту и вопросам семьи. Второй комитет о комплексных вопросах решения всего, что происходит на Донбассе. Это тоже понятно, потому что если мира в нашей стране не будет, все остальное это такое, как бы от лукавого. И третье, мы попросили добавить в комитет социальной политики вопросы ветеранов Великой Отечественной войны и других вооруженных конфликтов. А ось в Европейской солидарности прагнут зберегти комитет у справах ветеранов АТО та комитет справ людини. Окрім того, що ми чітко будемо стояти на позиції, що комітет з питань ветеранів має бути збережений, на позиції того, що комітет з прав людини має бути збережений, має бути окремим, ми будемо вимагати, щоб в предметах віддання комітетів з питань зовнішньої політики, з питань євроінтеграції обов'язково було зафіксовано законодавче забезпечення нашого руху в НАТО, в ЄС, а також питання повного сприяння посиленню санкційного тиску проти Російської Федерації. Батьківщина зі свого боку має зауваження до назв деяких комітетів, зокрема щодо комітету з питань тимчасово окупованих територій. Усі колеги, які сьогодні виступали з приводу нового комітету чи доповнення вже існуючого стосовно питання так званого реінтеграції, я би пропонував відразу зняти цю тезу про реінтеграцію. У нас не було дезінтеграції. У нас відбулася окупація Криму і частини території Донбасу. Тому треба говорити про деокупацію. Тепер справа за двома підгрупами підготовчої групи. Перша має подати пропозиції по комітетам, їхня кількість, назви та сфери роботи. А друга працюватиме над організацією урочистого засідання Верховної Ради 9-го скликання. Зокрема, мають визначити перелік запрошених осіб та порядок розміщення депутатів під куполом. Ксенія Первіненко, Василь Міновщиков, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер».